Сьогодні близько 10:30 окупанти вдарили по залізничному вокзалу Краматорська з тактичного ракетного комплексу «Точка-У». Обстріл було здійснено під час евакуації мирного населення. Ми організовували евакуацію, допомагали волонтерам. Пріоритети ми надавали, в першу чергу, це дітям і людям похилого віку. Звідси місцеве населення вивозилось в більш безпечні регіони нашої держави. Загалом в момент атаки на залізничному вокзалі перебувало до 4 тисяч мирних жителів. Станом на 18-ту годину відомо, що в результаті обстрілу загинуло 50 людей, і серед них 5 дітей. Ще близько 100 осіб отримали тяжкі поранення. Люди доставлялись без кінцівок, без рук, без ніг. Зараз їм надається кваліфікована максимальна допомога медиками, і всі працюють в екстреному режимі, як і поліція, як і служба ДСНС, так і медичні працівники. Цинічність орків не знає меж. На ракеті, якою свідомо вдарили по мирному населенню, було написано «За дітей». Таким чином російська армія вкотре намагалась сфабрикувати напад Збройних сил України на власний народ. Проте супутники США чітко зафіксували, звідки виїхала техніка і хто вів вогонь.